Усім на добрий день. Про культуру мови сьогодні багато чуємо. Знаємо, читаємо, здається, це так вже заїжджено та неоригінально. Проте ж варто задуматися над тим, що таке культура мови і наскільки культура мови важлива для спілкування, як усного, так і письмового. Отож, сьогодні йтиметься про досить простий, на перший погляд, прийменник «за», вживання якого навдивовижу має чимало особливостей. Тому пропоную усім охочим зануритися з головою, проте не так вже й глибоко, в приклади і теоретичні зауваги щодо вживання прийменника «за» в українській мові. Отож, просто запам'ятайте, ненормативним є вживання прийменника «за» у таких словосполученнях: відправити за хлібом, занадатися за вівцями, їздити за картоплею. Отож, для того, аби вкотре не калькувати російську мову, потрібно замінити прийменник «за» на ідентичний «по» та поставити іменник у знахідному відмінку. Правильно відправити «по кого що» – «по хліб». Не занадатися за вівцями, а занадатися «по кого що» – вівці. Наприклад, вовк занадився по вівці. Не їздіть за картоплею, а краще приїздіть по що? По картоплю. Традиційним в українській мові є й словосполучення «піти по воду», але тут воно вже має глибше міфологічне значення. Скалькованою є конструкція «за адресою», «за бажанням». Насправді, згадані приклади варто замінити на прийменник «на» та іменник у знахідному відмінку, надалі кажучи, писати не «за адресою», а «на що?» – писати «на адресу». Іти не «за бажанням клієнта», а «на бажання клієнта». Показати речі не за вимогою митників, а на вимогу митників. Нагадаю, що помилковими будуть і такі конструкції – за закликом патріотів, за клопотанням керівництва. Їх знову ж таки варто замінити на прийменник «на» та іменник у знахідному відмінку. Тому правильно казати «на заклик патріотів», «на клопотання керівництва». Так само, як і одержати переказ можна не за рахунком, а отримують переказ на рахунок, на кого що. Отож, закріпимо пройдене на прикладах. На бажання клієнтів керівництво ухвалило рішення ввести електронний розрахунок. Або ж такий варіант. На вимогу митників пасажиру довелося викласти всі продукти харчування з валізи. Скажіть, а ви беретеся до роботи чи за роботу? Насправді, якщо до роботи, де до прийменник і іменник у родовому відмінку, ви суперфілолог. Якщо ж ні, потрібно вчитися і вчитися. Отож, запам'ятайте, беруться не за роботу, а до кого чого – до роботи. Додають не за смаком, скажімо, сіль, цукор або що, а додають до смаку, до чого. Наприклад, дуже часто в рецептах радять додавати сіль до смаку. Справді, у кожного своє розуміння солоної, несолоної їжі. Варто лише дружно взятися до немилої роботи, і кінець вже буде і не таким далеким. Отож, аби бути грамотними, вивчайте українську мову. І, як сказала автор рубрики Альона Ковальчук, будьте розумашками.